Україна в самим центром Любліна. На 10-й едиції фестивалю вистемпує гвязда українського року «Зеспов один в каное». Тексти пишу я, генератором ідей, я не знаю, можливо, якась вища сила, яка мені просто передає цю інформацію, а я як провідник її переказую до людей. Як конфлікт в Україні впливає на вашу музику і на українську музику загалом? Мабуть, що він впливає на всі сфери життя, в тому числі і на творчість. Важко сказати, як. Можливо, в текстах, які з'являлись після того, воно якось буде відображене. Я не знаю. Загалом, що стосується української музики, то як воно б дивно не звучало, але впливає позитивно, тому що окрім величезних втрат, які понесла наша країна, сталося якесь пробудження в культурному житті і свідомості людей в тому числі. Тому українська музика стала більш вартісною в нас в державі. І мені це подобається як музиканту. Плануєте випустити другий альбом? Який він буде? Яка тематика, настрій? Думаю, що це вже буде з нового року, тому що новий рік вже незабаром, але до нового року плануємо випустити сингл з нового альбому для того, щоб якось презентувати його. На мою думку, якщо оцінювати Ірині тексти, то він більш філософський. Можливо, більш позитивна нота буде, настрій, чи теж такий, власне, який схилює до рефлексій, до роздумів, такий, як зараз є? Скоріше, друге. Більш очевидно, що друге. Ну, а на чому зав'язана вся філософія? Все одно вона зав'язана на тому, що всі ми рано чи пізно помремо. Погоджуюсь. Ну, ладно. На ваш концерт сьогодні прийде дуже багато українців і студентів з України, які навчаються у Польщі і які, в принципі, планують пов'язати своє майбутнє з Польщею. Чого б ви їм побажали? З свого боку, залишаємось в Україні, розуміємо чудесно всю ситуацію і те, що спонукає людей розумних багато в чому виїжджати за кордон, але ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб ці люди повертались назад в Україну і творили свою Україну. Які плани в «Один в каное» на найближче майбутнє? Випустити сингл, це найближче. І альбом – це наступне до найближчого. Можливо, якісь концерти, турне? Та, після того, коли ми випустимо альбом, плануємо тур. Думаю, він припаде на перші весняні місяці. Плануємо з'їздити всі, які ми можемо, потрапити в великі міста України і, можливо, зробити кілька концертів за кордоном, в тому числі і в Польщі. Ой, як мало днів, як же мало днів, я тебе не чвер, ти мене не пію, тільки не дивись, як я буду йти, сам відов йдеш в руки гірко ти. Всі мої слова, я на них стою, ще тобі до них я не продаю. Твоя кислота у моїй простоті випалила всю любов. Fajne, że taki festiwal już w końcu ma swoje lata, ale że taki festiwal się odbywa w Lublinie. Lublin jest niezwykle aktywny kulturalnie i się rzeczy, taka oferta adresowana do młodych mieszkańców Lublina natrafia na dobry grunt. Inaczej mówiąc, jesteśmy zainteresowani inną kulturą i w ogóle wszystkimi wydarzeniami kulturalnymi. Po drugie, to jest okazja do poznawania czy nowych inicjatyw kulturalnych, nowych zespołów, ale też i poznawania siebie nawzajem. Mówię o zwłaszcza tutaj ludziach pracujących w kulturze czy zainteresowanych współpracą kulturalną. Wreszcie to jest ta aktywność mieszkańców, obywateli, w tym również i aktywność młodych ludzi, która jest miastu potrzebna. Miasto jest dynamiczne, zmienia się i właściwie te festiwale czy też projekty kulturalne, które wypełniają przestrzeń miasta, dodają mu niezwykłości. Lublin jest niezwykłym miastem.